Чи підуть українські школярі 1 вересня до школи? Питання способу організації освітнього процесу з нового навчального року в Україні залишається відкритим. Адже, як відомо, епідемія коронавірусу не йде на спад. Чи готові до продовження епопеї дистанційного навчання закарпатські батьки і вчителі? Наші журналісти дізнавались. Погано. Чому? Думаю, що діти вони не прилягають стільки зусиль до дистанційного навчання, як до школи. По-любому, в школі то є в школі. Вони більш зосереджені, вони більше слухають, то вони там компанією, групою сидять, цілим класом. В будь-якому випадку то є більше увага до навчання, ніж то вони вдома, вдома обстановка домашня, я думаю, що то не то. Отрицательно. Ну, потому что от обучения ничего не останется. Дети должны получать социальный контакт и общение между собой и с учителем. При дистанционном обучении нет ничего. Обучение в том числе. Мы все социальные на сегодняшний день. А это полностью нас возвращает, я не знаю, в 19-20 век в лучшем случае. Негативно. Тому що то не учеба. Хтось підказує, діти не підготовлені. Я думаю, що має бути все так, як і було сторіччями. Сидіти за партами, улибатися, відповідати, читати. Бо основна маса батьків, я не знаю онлайн. 83 роки, я не знаю онлайн, комп'ютер, інтернет. Я знаю натуральну, практичну життя. Мені здається, взагалі нереально перші-другі класи дистанційно навчати. Я знаю вчителів, наприклад, в 13-й школі, які багато часу проводили, навчаючи діток першокласників. Кілька разів на день виходили з ними на зв'язок, застосовували всі ті новітні форми роботи. Але потрібно, щоб мама тоді була вдома, щоб контролювала все це. Дитина не може сама підключитися, вийти, зайти. Це ще все дуже складно. Це не для початкових класів, це точно. Психологиня Віра Федів також підкреслює, дистанційне навчання для учнів молодших класів є припустимим виключно у час вимушених обмежень. Адже для малечі вкрай важливий слуховий, зоровий, тактильний контакт, комунікація і соціалізація. Я взагалі дистанційне навчання уявляю, можу собі уявити, хіба для дорослих, ви розумієте, так? Які вже розуміють, що їм потрібно, де знайти інформацію, вони вміють вчитися, вони знають знайти, сприйняти інформацію, вичитати, що їм потрібно взяти, необхідне з цього, і це аналізувати і так далі, і при потребі спитати там. Для початківців це хіба якщо тільки вимушено щось. Ви розумієте, маленьку дитину не залишиш вдома, тобто це однозначно хтось повинен бути вдома. Ми не можемо залишити 6-7-8-річну дитину вдома одну, це не є правильно. І справді, по великому рахунку, заручниками дистанційного навчання стали батьки, які були змушені перебувати разом з дітьми вдома, контролювати навчальний процес, допомагати і пояснювати, якщо ж, звичайно, останнє їм було під силу. На 90% все лягло на плечі батьків. Полностью все. Это самое основное. То есть и тот материал, который должны дети изучать, проходить, если родители могут объяснить хорошо, нет, все, собственно. Дети на 3 месяца, я считаю, в отношении обучения ушли назад, а не вперед. А якщо вже говорити про дистанційне навчання студентів, тут теж дилема. Закарпатці вкрай скептично ставляться до якості отриманих знань онлайн. Розумію, що зараз ситуація складається так, що вимушені міри. В принципі, ставлення абсолютно негативне. Тому що коефіцієнт корисної дії від такого навчання дуже малий. Був свідком, як зараз студенти здавали там екзамінаційні якісь свої роботи перед ноутбуком, і якоби викладач там дивиться, щоб вони не списували, сидячи вдома на кухні. Розумієте, рівень оцінки, як мінімум, цих знань. Не говоримо вже, як подаються вони. Ти можеш бути і на відеозв'язку, але все залежить від того, чи той студент захоче відкрити просто формально той документ, який ти йому надіслав, чи він його прочитає, не кажучи про те, чи він його вивчить. Принаймні, коли в класі студенти сидять, і ти бачиш їх вираз обличчя, ти знаєш, як вони реагують, що вони розуміють, що треба, можливо, ще раз пояснити, можуть запитати зразу в той момент. А коли їх 20 у тебе на екрані,
не можеш настільки зорієнтуватися, по великому рахунку. Вони сидять, тому що сидять. Ну, ми не говоримо зараз про цей карантин, тому що це було вимушено, настав карантин, школи закрили, і ніби ми назвали це дистанційним навчанням. Але в багатьох випадках воно є неякісне. Тож бачимо, всі опитані нами респонденти категорично проти дистанційного навчання, принаймні на тому рівні, який останніми місяцями простежувався в Україні. Втім, навчання онлайн може бути ефективним, гадає психологиня Віра Федів, але для цього необхідні спеціально створені умови, починаючи від технічного забезпечення, впевненого володіння ІКТ як вчителів, так і учнів, навчально-методичної бази і закінчуючи моральною готовністю усіх учасників освітнього процесу. Говорити про дистанційне навчання, то мусимо сказати і про те, що повинен бути, звичайно, ресурс. І для цього і школа має мати такий, технічні можливості дуже добрі. І щоб це був зв'язок з учнем, не якийсь там якось по вайберу вислати домашнє завдання і навантажити учнів багато. Це повинно бути продумано, розумно. Навчатися дистанційно – це дуже добре для учнів, які дуже самодисципліновані, мають сильну мотивацію, як внутрішню, так і зовнішню. Тобто вони дуже-дуже хочуть навчатися, здобути знання, і тоді їм це може бути корисно, тому що вони тоді можуть виділити собі часу, скільки їм потрібно, вони хочуть, вони це розуміють, що їм це потрібно, вони углубляються, вони питають. Тож те дистанційне навчання, яке практикували в Україні протягом березня-травня, є виключно спонтанним, вимушеним рішенням влади. А отже, якість його була сумнівною. Але воно було обов'язковим, враховуючи епідеміологічну ситуацію в країні. Сподіваємось, вона покращиться до початку нового навчального року, і українські школярі традиційно підуть до школи. А поки МОЗ готується до гіршого і розробляє освітні рекомендації, аби, цитую, зробити процес навчання дітей максимально комфортним з одного боку, а також максимально безпечним з іншого.